тебя, блядь. Потерял кухню. Переехал на дом. База як чулька була. Долго. О том, что набираются добровольцы, так сказать, а потом его там подделали, в общем, хозяин сделал. Куда ты хоть снимай, если не секрет. Они заправляться поехали, я просто не видал, выехали они. Все, друзья, счастливо! Принимаю! Майже цілий день обстріл з градів, мінометів, градів, САУ, все, що могло, було. Очевидно, били по 93-й, але недольоти попадали в нас. Тому зруйнували нам базу. Виглядає на те, що почалися серйозні дії. З боку армії і з їхньої сторони вона ініційована була. Перемир'я як такого не було взагалі, якщо так. Але перемир'я припинили, звичайно, вони. Вони почали обстріли. Почали обстріли і, зрештою, вони їх не припиняли, але розпочали обстріли і тим самим і розпочали кінець перемир'я. Війна йде повним ходом, а пісок толком нету почти, їх вже розбили. Потому что обстрелы начинаются с 5 утра и заканчиваются 5 утром. Перерывы час-два.